Преподобний Амфілохій Почаєвський народився у 1894 році ось тут, у цій батьківській хаті села Мала Іловиця Шумського району. Від народження його звали Яків Головатюк. Він був одним із 10 дітей у родині. Його дід і батько були костоправами. Яків перейняв це вміння. Медичні знання поглибив під час Першої світової війни, коли служив у санітарній частині царської армії. Зцілювати людей почав, як став ченцем Почаєвської лаври у 1925 році, а вже згодом, пройшовши чернечий іспит, був пострижений у монахи з ім'ям Йосип. Восени 1962 року Почаєвська лавра потрапила у руки більшовиків. Згодом постановили закрити Троїцький собор лаври. Отець Йосип не дав, вирвав із рук міліціонера ключі від храму. Ченця за опір помістили до Буданівської психлікарні. У 25-му році він покинув наше село і пішов по Чаїв. І так вже там був до тих, як би сказати, років, що стало гоніння дуже велике на почаївських монахів. Ну, його тоді взяли в Буданів, зробили, як то кажуть, ненормальним, знущалися над ним. Зусиллями доньки Сталіна Світлани Алілуєвої, яку свого часу зцілив отець Йосиф, його звільнили. Проте гоніння на цьому не припинились. Після чергового побиття, коли старця виконали за селом посеред болота, цілитель одужав, прийнявши ще суворішу чернечу обітницю та з ім'ям Амфілохій знову став пророкувати і зцілювати. В Малу Іловицю, куди згодом повернувся, до преподобного почали їхати з усього Союзу. Також, як свідчать очевидці, у кінці Другої світової війни Амфілохій був капеланом Української повстанської армії і не раз лікував повстанців. Петро Іщук розповідає і показує саме ці місця, куди таємно ходив отець Йосиф. Ті ліси і оті от там штаб Української повстанської армії був в 43-му році. До нього зі штабу приходили. Такий був корінний Іван Климчишин, родом з Верещах села, з Ланівецького району. І ті хлопці до нього ночою, та що були, знали, що НКВД, що він їм допомагає, та він би був би в Удмурті або на Соловецьких островах. Він таємно це все робив. Таємно приходив туди до того лісу? До того лісу і допомагав нашим повстанцям. Людське горе преподобний Амфілохій переживав як своє, співчував усім стражденним і немічним, а про себе казав: «Ви думаєте, я святий, я грішник, а зцілення ви отримуєте у своїх молитвах і своїй вірі». До нього везли людей з усієї округи. Потік хворих не припинявся ні вдень, ні вночі, розповідає внучатий племінник святого Амфілохія Мартин Головатюк. Лікував, дуже багатьо лікував, дуже багатьо. Тут було настільки паломниче, що тут було, ну, такі були часи, що впевнений чоловік до 500 людей було десь в один день. Ольга Побережна живе на місці, де колись мешкав та творив чуда преподобний Амфілохій. Нині тут залишився лише фундамент тієї хати, криниця та чимало особистих речей преподобного. Рушник є. І іконка є, і чайник ото стоїть коло криниці, ото теж, ще з його речей. За численні добрі справи, праведне життя та здатність цілювати людей церква у 2002 році канонізувала Амфілохія. У наступному репортажі «Провінційних вістей» мова піде про зцілення людей та дивовижні чуда, які творив преподобний Амфілохій.